Доброго дня, 13.30. На каналі Поділля Центр випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Проти фермера з села Кам'янка Кам'янець-Подільського району відкрито кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Десяток його коней, а також поні та три собаки волонтери у супроводі поліції вилучили. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери мітингують біля Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Вони вимагають від суддів протоколу на примусове вилучення тварин у фермера з села Кам'янка Кам'янець-Подільського району Миколи Речковського. Слідча райвідділку Аліна Тарнавська оголошує, вилучати тварин дозволили, оскільки йдеться про життя коней і перебувають вони в цей час не на приватній території фермера. Ми їдемо протоколом огляду місця події, всіх їх вилучаємо, під розписки даємо людям, які готові сьогодні їх забрати, завтра накладаємо на них арешт на коней. Те, що коні перебувають за селом на території громади, волонтери з'ясували до мітингу. На фермі Миколи Речковського не було жодної тварини. Показати, де коні, власник відмовляється, як і коментувати ЗМІ свої дії. Не буду вам нічого говорити. Все. Чому? На цьому все. Тому що ви захищаєте бандитів і злодіїв. Я багато років лікував різних людей і спасав тварин. Зараз мене зробили злодія. Після півторагодинних перемовин з волонтерами чоловік погоджується показати, де зараз його коні. Частину коней ми знаходимо за селом біля річки, на лузі, де вони прибрані ланцюгами. Тут знаходяться поні та частина коней. На прохання волонтерів дати тваринам води, чоловік їх напуває. Деякі тварини лежать на землі і піднімаються тільки після водопою. Ще кілька коней знаходяться на фермі жителя Кам'янки Микола Везнюка. За його словами, Микола Речковський привів йому своїх коней та кіз напередодні. Після пояснення, чим загрожує власнику тварин кримінальна справа, Микола Речковський погоджується підписати договір про добровільну передачу тварин волонтерам. Угоду складає волонтерка, депутат обласної ради Наталія Вишневська. Ми з вами підписали договір, протокол передачі. Все. Астри, Арбата, Карата, Аріеля. Ви мені кажіть, коли приїжджати до них туди на догляд, і я буду. Ахілеса. Все. Все. Тварин зоозахисники вилучили та помістили на тимчасову перетримку в приватному господарстві Кам'янця-Подільського. Там їх оглянуть ветеринари. Після карантину коней і поні зможуть забрати їхні нові господарі, яких вже визначили. За словами Наталії Вишневської, це люди, які мають бажання і умови утримувати тварин. А це подвір'я будинку Миколи Речковського. Його волонтерам показує дружина Ніна. Обійстя на ланцюгу охороняє вівчарка. Волонтерка Анастасія Березюк вирішує собаку забрати. Поряд у господарській будівлі чути скавчання. Анастасія Березюк та Лариса Діновська пробираються туди. Там мертва собака, вони їдять мертву собаку. Виявилось, на підлозі труп не собаки, а кози. Господарі кинули її для їжі доберману, пікінесу та мопсу, які там перебували. Анастасія Березюк забирає собак. Наша таке говорить. Подивіться, на її натримай. Я знайшла пікінеса, мопса, метіс, водянка в неї зутий живіт. Це від голоду, що ви розуміли. І дівчарку, дружина погодилась добровільно нам забрати. При можливості я забираю зараз всіх. Ми зараз на даний момент завеземо їх в притулок. Волонтер з Хмельницького Єгор Дінісов подав заяву в поліцію на бездіяльність дільничого Володимира Жибака. Не один десяток років, коли людина знущається над тваринами, і поліція зовсім нічого не робить. Не фотографуйте, я вас дуже прошу. Жителі села на камеру на односельця не скаржаться. Підпалював колись старий дід. Він учасник бойових дій, їздив в держадміністрації, сільради не вилазив, сидів, то він узяв де запалив. За те, що він воював із ним. Дружина Миколи Речковського Ніна каже, чоловік купував та утримав коней більше двох десятків років і раніше доглядав за ними. І місцеві жителі, і волонтери кажуть, у Речковського не 10 коней, які вилучили, тварин значно більше. Але знайти їх вчора не вдалося. Світлана Поробок, новини Поділля Центр. 1 мільйон гривень піде цього року з міського бюджету Хмельницького на лікування онкохворих, які потребують гормонотерапії. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, для того, щоб отримати кошти, хворим необхідно звернутися у відділ звернень громадян Хмельницької міської ради із заявою на ім'я міського голови. До цього обов'язково докласти останній висновок онколога, де було б вказано, якого саме лікування потребує пацієнт, копію паспорта та копію ідентифікаційного коду. На засіданні комісії виділяється певна сума, про що пацієнту повідомляється поштою. І після цього в управлінні охорони здоров'я хворий отримує угоду, з якою звертається у міську комунальну аптеку «Віола» і після отримує препарат. Сума розрахована на одного хворого, залежатиме від потреб лікування. Дуже кольорові картини. Експозиція з такою назвою відкривається сьогодні о 18:00 в галереї сучасного мистецтва «Масло» у Хмельницькому.
Кураторка арт-центру Інна Пасєка повідомила, це особиста виставка художника Олександра Ляпіна. Митець представляє роботи в стилі «Міський примітивізм». Дуже довгий час митець не брав до рук пензля через травмуючу подію, яка відбулася в його дитинстві. Можливо, хтось побачить, скажімо так, у його картинах щось, відкриє відповідь на хвилюючу тему. А художник висловлює через мистецтво всі-всі свої іронічні, часом гіркі спостереження і думки саме про навколишню дійсність. І вона досить різноманітна. Виставка «Дуже кольорові картини» триватиме до 1 квітня. Розпочалася реєстрація учасників на проєкт «Анімаційна лабораторія» у Хмельницькому. Про це розповідає керівник проєкту Вадим Подзігун. У 2018 році його проєкт став переможцем конкурсу «Громадські ініціативи». За отримані 60 тисяч гривень Вадим обладнав анімаційну студію. Зараз мультиплікатор шукає зацікавлених у анімації хмельничан. Проект «Анімаційна лабораторія» створений для тих, хто хоче навчитись анімації, розповідає автор проекту Вадим Подзігун. Мені дуже хотілося б, щоб в місті розвивався цей напрямок, і потрібно знайти тих людей, які цим горять, які хочуть створювати анімацію. І от для цього цей проект, щоб знайти таланти, знайти людей, які хочуть створювати анімаційні фільми. Учасники протягом 4 місяців створюватимуть пластиліновий мультиплікаційний фільм, каже Вадим. Тему автор проекту поки не розголошує. Це буде стоп-моушен пластиліновий, це будуть пластилінові фігурки, ляльки, ось які ми будемо знімати, ось тут. Будемо пояснювати спочатку учасникам принципи анімації, а потім давати їм конкретні завдання для фільму. Проект може зацікавити молодь. Участь у ньому можуть взяти команда з 4 осіб, каже Вадим. Вікових якихось обмежень конкретних в нас немає. Тобто нам потрібно, щоб в людини було якийсь певний бекграунд в художній сфері. Тобто людина повинна мати якісь навики в малюванні, в ліпленні, ось, можливо, в монтажу відео, в створенні фото, відео, ось в таких напрямках. Студія, де створюватимуть фільми, оснащена предметами, необхідними для анімації, підсумовує Вадим Подзігун. В нас є окремо знімальний майданчик, є місце, де створюються декорації, є місце для монтажу, і учасники зможуть побачити кожен цей процес, тобто зсередини зрозуміти, не просто робити якісь навчальні сцени по анімації, а подивитися весь процес створення фільму. По завершенню проекту виготовлений фільм планують представити на декількох фестивалях. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Завтра у Хмельницькому стартує футбольний турнір Кубок Мера. Президент футбольного клубу Поділля Євген Бейдерман повідомив, гратимуть команди Поділля Ю-19, Нива Теребовлі, Нива Вінниці, Агробізнес Волочиська, Малинськ Рівненської області і Случ Старокостянтинова. Зустрічі розпочнуться в суботу, 9 лютого, о 13-й годині на стадіоні Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Гратимуть Поділля-Хмельницький з Вінницькою Нивою. О 16-й годині відбудеться матч між Малинським і Теребовлянською Нивою. У неділю в 13:30 Поділля гратиме з Малинськом, в 16-й Агробізнес Волочиська зустрінеться зі Случем Старокостянтинова. За словами заступника голови обласної федерації футболу Миколи Кузнєцова, турнір триватиме до початку березня. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17:00, тож до зустрічі!